Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок». Нагадуємо, що ми працюємо у прямому ефірі. Можете ставити свої запитання, телефонуючи у студію. Тим паче, тема зараз буде дуже актуальна і важлива до обговорення. Нагадуємо ще раз, що сьогодні Всесвітній день боротьби з безробіттям. І саме тому ми у гості запросили Олександру Островську, заступника директора Тернопільського обласного центру зайнятості. І зрештою, доброго ранку, пані Олександру. Аби поговорити про те, що ж у нас з безробіттям на Тернопільщині відбувається, тому що ми у «Файному ранку» часто читаємо різноманітну статистику, так, яку знаходимо на сайті Центру зайнятості. Якщо окреслити загальну картину, безробіття зникає, наприклад, за останній рік, чи все ж таки нічого не змінилося? Ну, взагалі-то, якщо дивитися ті дослідження, які робляться за методологією Міжнародної організації праці, то рівень безробіття в нас все ж таки дещо понижується. І ми вже на п'ятому місці знизу, десь 19-те місце. Після інших областей. Колись ми були на останньому, передостанньому, тобто якісь зрушення є, і все-таки рівень зайнятості за цією методологією, він підвищується. Коли ми дивимося тих людей, які звертаються в службу зайнятості, які зареєстровані в службі зайнятості, то з року в рік їх чисельність дещо зменшується, там на 2000 осіб, наприклад, за минулий рік, в порівнянні до 2017 року. Якщо взяти 4 місяці цього року, то в нас за сприяння працевлаштування звернулось 25 тисяч осіб, і це на приблизно на 1400 осіб менше, ніж за 4 місяці минулого року. Але статус безробітного 15 тисяч осіб мали, і це практично та сама цифра, яка була за минулий рік. Тобто нема такого збільшення кількості осіб, які десь зверталися в службу зайнятості. Але ну, сьогодні дуже така цікава ситуація, і от ви говорите, що сьогодні, ну, день такий сьогодні боротьби з безробіттям, ну, як на мене, з безробіттям боротись неможливо. Це безробіття, це соціально-економічне явище, в умовах якого частина людей не може там використати гідно свої права на працю, там на отримання достойної заробітної плати. Ми, тому що ми живемо в таких ринкових умовах, і кожна людина повинна дбати сама за себе. Ніхто сьогодні нікому нічого не дає. Колишній ринок праці був зовсім інший. Людина закінчила навчальний заклад, її направляли на роботу, і вона мусила працювати. А і зараз по направленнях дуже мало студентів. Зараз дуже мало, так. І колись, якщо за підвищення професійного рівня дбало підприємство, то тепер кожна людина повинна дбати сама за свій професійний ріст, вона повинна навчатися, розвиватися. У нас дуже тепер швидко розвиваються різні технології в різних сферах діяльності, і людина, ну, не може стояти на місці, якщо хоче бути конкурентно спроможною на ринку праці. Тобто боротись з безробіттям, як на мене, мабуть, неможливо. Тут треба підходити дуже виважено. І це всі структури, які тільки є в державі. Це треба створити умови для розвитку підприємництва, для створення, щоб це було, ну, найпростіше відкрити власну справу, щоб це були такі якісь фіскальні умови. Це комплексні кредитні речі, умови, так, щоб людина могла взяти підйомні кредити, розвиватися. Ну і крім того всього, треба, щоб була належна заробітна плата, щоб було кому працювати, тому що на сьогоднішній день дуже важко роботодавцям підібрати кваліфікованих робітників. Потихеньку якби заробітна плата піднімається, але якщо подивитись вакансії, середня зарплата в вакансіях за 4 місяці була 5672 гривні. А зарплата 9% тільки вакансій були заробітною платою вищою від середньообласного. За березень це було 7676 гривень. І третина вакансій, 27% за 4 місяці, це фактично з мінімальної заробітної плати. Ну і самі розуміємо, як на таку пропозицію йдуть люди, які шукають роботу. Пані Олександро, які найбільші види професій, зокрема, шукають працедавці? Кого найбільше хочуть, зокрема, знайти серед на ринку праці до своїх установ, до своїх підприємств? І з іншого боку, скільки людей, наприклад, також на з одної професії найбільше також, які не можуть знайти роботу по області також? Ну, певно, що традиційно, бо з року в рік найбільше серед безробітних це є продавців, водіїв, трактористів, але разом з тим і роботодавці найбільше мають попит на такі професії. Дуже багато потребують зараз офіціанти, бармени, кухарі, швачки, кравці, зварники –
також є потреба в токарях, ну, різні будівельні професії, потреба, звичайно, є. Але якщо подивитись заробітну плату, ну, найвища на сьогодні вакансія заробітною платою – це 15 тисяч, це водій тролейбуса. Угу. І, ви розумієте, ну, є потреба в місті Тернополі, і це ж не, ну, не тільки цього року, і дуже важко підібрати людей, щоб укомплектувати ці вакансії, тому що це треба пройти відповідне ще навчання. Навчання організовується на базі тролейбусного управління. Можна і організувати навчання на базі Львівського центру професійно-технічної освіти, служби зайнятості. Але дуже важко набрати, там треба, щоб була група. І коли хтось вже, ну, хотів би, думає, має, можливо, нахили на такій професії працювати. Але поки там ще так думає, інша людина може вже погодитися, або тоді взагалі та людина вже пішла на іншу роботу. Тобто група не сформується? Дуже важко сформувати групи, там, ну, працює в цьому плані і тролейбусне управління. Ну, проблемно, дуже проблемно знайти кваліфікованих робітників на сьогодні, але сьогодні правда. Ну, можна говорити про кадровий голод, можна говорити про те, що сьогодні дуже залежні одне від одного і роботодавець, і працівник, тому що роботодавцю треба працівника, який би працював. І якщо колись роботодавці говорили, коли людина звільнялася, їхала там на роботу за кордон, чи йшла на інше підприємство, все, ти до нас не приходь, там все ти... Зради підприємства, до побачення. А тепер кажуть, якщо не влаштує щось, ну, повертайтеся, правда, тому що нема людей, ми бачимо, скільки людей виїжджає працювати за кордон. Тобто треба думати про заробітну плату. А серед тих професій, що ви назвали, можна зробити висновок, що в більшості випадків молодь хоче обирати і обирає в більшості професії, які там передумовує вища освіта, так, і саме в нас браку суто в технічних професіях, профтехнічних професіях. Ну, це мода, яка в нас була на здобуття вищої освіти, вона якраз зараз дає дуже себе в знаки. Ну, розумієте, не можна сказати, що молоді люди вибирають іменно такі професії, там старші, якісь інші, тому що це дуже індивідуально. Є люди старшого віку, які добре володіють різними інтернет-технологіями, комп'ютером, і вони можуть працювати. Є багато людей, які сьогодні працюють вдома через інтернет-технології, є самозайнятих багато. Ну, є можливості сьогодні дуже багато. І навіть отримати інформацію про вакансію не треба там, ну, виходити не може навіть з хати, якщо є комп'ютер, правда ж? І ти можеш бачити всі вакансії, які є на сайтах, службі зайнятості, які є в різних агенціях. Тобто інформація досить поширюється швидко, і її дуже багато. Єдине, що перевага в тому, що всі інформації, які надходять в службу зайнятості, з якими ми працюємо, це є вся робота, яка йде офіційне працевлаштування. А це теж на сьогоднішній день дуже важливо. Пані Олександро, знаємо, що зовсім скоро в Чорткові відбудеться профорієнтаційний захід, масштабний, так? Розкажіть трішечки детальніше, що чекає на відвідувачів цього заходу? Дуже багато сюрпризів. Ну, як ми вже говоримо про такий, ну, дуже величезний дисбаланс на ринку праці, ми сьогодні 47% – це є люди з вищою освітою, а в місті Тернополі серед безробітних – це 82%. І дуже важко знайти кваліфікованого робітника. І дуже, вже, ну, так і на державному рівні дуже багато уваги приділяється профорієнтаційній роботі, як з дорослим населенням, так і серед учнівської молоді, з педагогічними колективами, з батьками. І, власне, в Чорткові це буде перший такий, ну, не тільки в нашій області, це в Україні перший такий кар'єрний форум міжрайонний, де будуть долучатися наші південні райони. 6 – це Борщів, Заліщики, Бучач, Монастири, Стеребовля і Гусятин будуть брати участь. На цьому заході ми запрошуємо учнівську молодь. Там будуть представляти свої професії, навчальні заклади, які є в цих регіонах. Учні можуть подивитися, побачити, попробувати, приміряти на себе професію поліцейського, військового, лікаря. Буде військова техніка, буде машина екстреної медичної допомоги. Діти зможуть робити своїми руками вироби з глини, картону, шкіри. Діти можуть пробувати малювати піском, кольоровим рисом, також пройти відповідні майстер-класи. Діти можуть пройти тестування на, ну, відповідність чи придатність до тої чи іншої професії. Тому що, ну, це дуже багато випадків, ми знаємо навіть багато знаменитих людей. От батьки сказали, пішов, навчився, а професія до душі не лежить. Угу. Людина тоді все рівно шукає щось таке, щоб... Свій шлях. Такий, свій шлях, так. І потрачені роки, потрачені кошти, бо навчання сьогодні немало вартує.
а в результаті все рівно людина шукає ту роботу, яка є. Крім того, ну, це буде захід, в принципі, спрямований на учнівську молодь, але дорослі також можуть прийти подивитися і поцікавитися, буде цікаво всім. Ну, просимо, щоб була тільки погода, бо це буде на площі, це буде відбуватися з 11 до 13 години на центральній площі в місті Чортків. Вже сьогодні. 22 числа. Плануємо такі ще форуми провести в місті Бережани, це місто обласного значення, і в Кременці, ну це вже буде десь в третій квартал, і наостанок ще четвертий квартал, у нас такі буде підсумковий, але це вже буде другий в місті Тернополі. У мене ще ваша думка стосовно того, дивлячись на досвід Сполучених Штатів Америки, там у школах профільне навчання починається ще з 6 класу. І, наприклад, у 9 класі діти вже вміють на СТО машину ремонтувати. І фактично, ну, вони вже підготовлені от до тих умов, які чекають їх в дорослому житті з 16 років. От як ви вважаєте, чи реформа освіти також впливатиме на зміну профорієнтації загалом і ринку праці в майбутні роки? Звичайно, воно буде впливати, тому що якщо, наприклад, наші діти там 8-9 клас, вони тільки починають визначатися, хтось вже може визначився, 10-11 клас, правда, що хтось ще тільки думає, хтось закінчує школу і ще досі може не визначитися, тому що різні ми, кожна людина – це її особистість. А там уже, якщо вони цілеспрямовано вже вибрали свій шлях і вже людина йде до цієї професії, і якщо вона дійсно ну, хоче працювати в такому напрямку, вона буде вже самовдосконалюватися, вона буде постійно вивчати якісь нові там елементи, технології в тому в тій чи іншій сфері, і вона буде працювати, і, мабуть, в неї там є перспектива, і вона знає, до чого вона йде, вона бачить, мабуть, свій кінцевий результат. Пані Олександро, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали у студію, у прямий ефір. Надіємося, що і для глядачів, і для вас розмова, зокрема, і змотивує багатьох наших глядачів, зокрема, добре думати про вибір професії та